Дніпропетровщина звільнена від пестицидів. З території області повністю вивезені непридатні для використання отрутохімікати. А це майже 1500 тонн накопичених за десятки років. Склади небезпечних речовин були майже по всіх районах регіону – у Кривому Розі та Новомосковську. Левову частку коштів на збір, транспортування та знешкодження пестицидів, а це майже 22 мільйони гривень, виділено з обласного екологічного фонду. Понад 20 тисяч тонн непридатних і надзвичайно небезпечних пестицидів. Такий спадок отримала Україна від Радянського Союзу. Більше тисячі з них були розкидані по території Дніпропетровщини. Зберігалися на стихійних складах. Справжня міна уповільненої дії була у Кривому Розі, біля залізничної станції Грекуватої. 180 тонн рідких і 115 тонн твердих пестицидів, які знаходилися у металевих діжках, строк придатності яких вийшов декілька років тому. Вся чорна потікає. Раз, два, три, п'ята, виходить. 16, 22, 28 і 26. І найстрашніше у цій ситуації – отрута у будь-який час могла потрапити у воду. Адже поряд річка Інгулець і Карачунівське водосховище – головне джерело всього Кривого Рогу. Між тим лікарі вже били на сполох. Рівень онкозахворюваності за останні роки виріс. Рак порожнини рота, і стравоходу, і кишківника – різні форми раку. Думаю, що вплив пестицидів тут безумовний. У Новомиколаївці склад пестицидів було чутно майже за кілометр. Тут отрутохімікати зберігалися на підлозі сараю. Роками розмивалися та випаровувалися. Утилізувати отруту місцева влада пробувала. Результатів – нуль. Коли доходило діло до утилізації, не вистачало фінансування. Одна тонна утилізації десь орієнтовно 16-18 тисяч гривень. Нарешті гроші знайшли. Не тільки на утилізацію пестицидів на Грекуваті та у Новомиколаївці, а на всі 148 складів на території Дніпропетровщини. За ініціативою губернатора Олександра Вілкула, левову частку 22 мільйони гривень надав обласний екологічний фонд. Ще 10 виділив державний екофонд. Губернатор Дніпропетровської області Вілкул Олександр Юрійович поставив головну задачу в течение полугода пестициди за територію області вивезти і оставити область чистою. Транспортували небезпечний вантаж згідно з усіма нормами. Спеціальним транспортом, в спеціальних контейнерах, і вивезені вони в Польщу на завод по переробці цих пестицидів. Загалом з території Дніпропетровщини вивезли 1370 тонн пестицидів. Після такого генерального прибирання екологічний стан області має суттєво поліпшитися. На що сподіваються і мешканці районів, де були небезпечні склади. Оці пусті бетонні плити – ще в серпні місяці тут стояло 30 бочок з ядохімікатами. Я гадаю, що в зв'язку з тим, що вже ця територія очищена від ядохімікатів, через років 5-6 наші жителі села відчують все-таки покращення екологічної ситуації в селі, чистота повітря, осадів, які відбуваються. І це принесе позитивні зміни. Ірина Долгополе, Вікторія Машкіна, деталі.